За статистикою, 68% жінок узагалі не знають, що таке вульва, а 44% ніяковіють від її вигляду. Кожна четверта не здогадується, що не існує двох однакових вульв. Світовий виробник засобів інтимної гігієни зняв ролик, який демонструє, що жінкам немає чого соромитися. Це буквально ода вульві різних кольорів і розмірів. Устриці, грейпфрути, раковини та гаманці співають. Ти така унікальна, ти така прекрасна. Не треба соромитись свого тіла.